навіс на дальню стійку, там виграє головою. Орлюк пробивав. І поки що відбивається команда Hell's Group. І Орлюк... Мана, там боротьба з Ластьона. І Гупала пробиває камінь. Ластьона, чудовий сейв. Зараз голкіпера це. Зараз корпусом Гупало скидає на хід Харченко. Харченко випереджає Сазиновича. І чудово зараз Харченко. І це порушення правил. Порушився за... Нович проти Харченка. Отримує жовту картку Сазанович і 11-метровий. Ще з порушенням правил його зупинив Сазанович. Пробиває Андрій і вище воріт. Яка можливість була у Hell's Group відкрити рахунок і... Сильна передача, Харченко виграє, Примачук і м'яч не влітає. Точка, толочка, під удар Дяченко. Дяченко намагався прокинути, не вдається, збирається м'яч у ЦСКА. І Віслевський пробиває прямо по центру воріт. Красіков робить навіс і не доходить там м'яч до Примачука. Але пробивав, заслабо зараз пробивав гравець. Віслевський на хід Болотенко. Болотенко пробиває в кут воріт. І повз ворота проходить. Знову вже Віслевський знаходиться в положенні поза грою. І жовта картка для... Удар навіть вийшов, це не навіс. Чудово зараз пробивав. Перчук вибиває, удар з дальньої відстані, Примачук допомагає виносити його, знову удар, і Ляхов в грі. Болотенко на Ананка, Ананко віддавав пас вперед, на Віслевського, толочко, чудово, зараз віддає пас на Віслевського, Віслевський вривається, пробиває, і там до надобивані, чудово зараз зіграв гравець ЦСКА Соколянський, який вийшов на заміну. Яке чудова заміну зробив тренер команди ЦСКА. Гравець щойно вийшов на заміну. Болотенко на Ананка. Ананко віддавав пас вперед. На Віслевського. Толочко. Чудово. Зараз віддає пас на Віслевського. Віслевсь... Дяченко, толочко, віддає пас на Дяченко, Дяченко робить підскидку, удар Болотенко, Болотенко вище воріт пробиває. Команда ЦСКА багато робив забігів по флангу. Замість Болотенка вийшов Каширець Павло під номером 14. Помиляється Орлюк при передачі, м'яч потрапляє до Харченка, Харченко дає на хід Каменєву. Камінь ходить карний майданчик, робить передачу на Примачука. Примачук підхід і не забиває зараз Примачук, але з другої спроби Харченко не забиває зараз. Сазанович Левицького віддає пас на Ананка. Ананко чудово зараз проходить передача на Дяченка. Який ж момент не скористався Дяченко, відпускає м'яч. Як же... Перший на м'ячі у нас Соколянський, віддає відразу пас на хід Віслевському, Віслевський виходить від боків, пробиває. Ні, все ж таки обігрує і чудово зараз зіграв індивідуально Віслевський. І забиває другий гол від команди ЦСКА. 2-0. Перший на м'ячі у нас Соколянський, віддає відразу пас на хід Віслевському, Віслевський виходить від боків, пробиває. Карпюк, Боярчук, удар, і м'яч потрапляє в стінку після удару Левицького з лівої ноги.
помиляється при передачі, Гервуд перехоплює, віддав пас на Карпюка, там Примачук скидає на хід Карпюку, проб'є Карпюк по воротах, віддав пас на Примачука, Примачук забиває зараз. І 2-1 у нас рахунок у матчі, поспішають гравці Hell's Group. М'яч несуть до центру воріт. Чудово зараз помиляється при передачі, Гервуд перехоплює, віддав пас на Карпюка, там Примачук скидає на хід Карпюку, проб'є Карпюк по воротах, віддав пас. Боярчук робить навіс. І там голкіпер чудово зараз зіграв у команди ЦСКА. Від свого ж гравця м'яч йшов під попер. Сескін чудово проходить двох гравців ЦСКА. Іде пас на Карпюка. Карпюк пробиває. Сескін на добиванні. І вищий воріт. Яка ж можливість зараз була у команди Hell's Group зрівняти рахунок. Майданчик. Навіс. На дальню стійку на Примачука. Примачук робить скидку. Боярчук. На Карпюка, Карпюк під удар Чобану, і Чобан пробиває, потрапляє у гравця ЦСКА, але там було. І голкіпер пішов команди Hell's Group, карний майданчик. І все, матч завершено, перемога ЦСКА 2-1. Що ж, вітаємо команду ЦСКА з перемогою в цьому турнірі.